Чоботи Wrangle Snow Belt забезпечать комфорт і тепло в холодну погоду. Ця модель прикрашена декоративними пряжками для доповнення стилю. Верхня частина виконана з штучного матеріалу. Внутрішня підкладка хутро зігріве в холодні дні. У середині взуття є устілка для додаткової амортизації. Підошва дуже чіпка, дозволить вам залишатися стійкими навіть на льоду. Такі чоботи не тільки теплі та комфортні, але й є частиною вашого повсякденного стилю. А завдяки комфортній анатомічній формі ви зможете носити їх хоч весь день.